Олег Юрчишин – каскадер, засновник і керівник кінного шоу «Українські козаки». Воно є одним із найкращих у Європі. Козаки регулярно беруть участь у найпрестижніших турнірах, фестивалях та шоу. У 2010 році вони стали володарями Золотого кубку на всесвітньо відомому шоу «Апасіоната». Українські козаки знімалися у фільмах «Вогнем та мечем», «Чорна рада», «Сорочинська ярмарка», «Тарас Бульба» та інше. Сьогодні Олег Юрчишин – переможець багатьох змагань і авторитет серед каскадерів Європи. Але початок його шляху був важким і тернистим. Були такі моменти, коли я хотів кинути все. І як мені там радили мої батьки, тесті, йти на завод і працювати на заводі. Там. Перешкоди полягали не лише у протесті рідних та оточуючих. На той час у Олега та його однодумців не було ані тренера, ані відповідної підготовки у кінному спорті. Доводилося по крихтах здобувати вміння і досвід. І спочатку дуже багато травм було із-за того, що не було наставника, не було вчителя. Елементи, які зараз дуже прості, тому що зараз ми знаємо, як їх робити. А раніше не знали, як робити, і на цьому багато травм і гуль набили. Та воля людини і наполегливість творять чудеса. Йому вдалося подолати і ворожість, і біль, і відчай. Таким і має бути справжній козак із козацького краю. Народився в Запорізькій області, і, звичайно, ці коріння. І нам не просто там цікаво було, щоб якось там заробити гроші на цьому піарі. Нам цікаво взагалі була історія, коли почався підйом національний, ми вивчали. Наполегливість і завзяття принесли свої результати. Справжній тріумф очікував українських козаків у Великобританії. На королівському шоу всі були у захопленні від складних вправ і того, з якою майстерністю їх виконували наші хлопці. Сама королева один день присутня була, і вона пройшла, і її слова були: «Я в захваті від вашої роботи, як ви це робите?» Сьогодні українські козаки поповнюють свої ряди і вдосконалюють майстерність. Козарлюги досягли вершин не лише у лицарських забавах, але й в стосунках зі своїми чотвероногими партнерами. За неймовірно короткий період незнайомого коня вони можуть підготувати до складних виступів. Ми можемо за тиждень, рекорд був в Угорщині, ми за 2 дні знайшли потрібних нам коней і підготували. А щоб здобувати перемоги і досягати мети, у Олега Юрчишина та його команди є простий рецепт. Треба постійно, щоб кінь, звичайно, козак був у формі.